Долю нашого скіфського золота знову вирішують в Амстердамі. До 31 серпня апеляційний суд має визначити, куди повертати цінну музейну колекцію – в Київ чи в окупований Крим. Експонати вивезли з півострова на виставку саме перед його захопленням. А 2016 року суд розпорядився віддати їх Києву. Однак рішення оскаржили. Натомість Україна домоглася відведення головного судді через його зв'язки з росіянами. Доки триває тяганина, колекцію зберігає музей в Амстердамі.